Рада ухвалила закон про державний земельний кадастр. Цей документ, зокрема, врегульовує питання ведення обліку і визначає процедуру здійснення державної реєстрації ділянок. Згідно із законом, державний земельний кадастр становитиме систему відомостей про угіддя, розташовані в межах державного кордону України, зокрема про їх цільове призначення, обмеження у використанні. Крім того, він міститиме інформацію про кількісну і якісну характеристику земель, їх оцінку, розподіл між власниками і користувачами. Дані державного земельного кадастру – основа для ведення містобудівного реєстру населених пунктів, документів зі зведеними відомостями про інші природні ресурси. Закон о земельному кадастрі позволит существенно повысить гарантию прав собственности на земельные участки, снизить уровень коррупции, ускорить процедуру оформления земельных участков и должен в целом сделать рынок более легальным и более прозрачным.